такої простоти, щоб про Дніпро широкий так заспівать, як ти. Комічної школи кобзарського мистецтва. Ваші оплески. Твої. Тарасе, для народів лишився ти живим. Місто Березань своїми добрими справами трудолюбив. Ви знаєте, у мене була думка про те, що я маю обов'язково приїхати до вашого славетного міста, привітати справжніх героїв, які допомогли затримати злочинця. І так співпало, що сьогодні ви святкуєте 400 років вашої славетної, мужньої історії. І напевно в цей день, коли треба вітати кожного з вас, за те, що ви робите для власного міста, для власної країни, потрібно сказати і те, що ви славно несете у віках свою історію, історію славетного міста, сильних духом людей, які пройшли багато випробувань, а сьогодні є гордістю нашої країни, нашої області. Показують приклад про те, коли треба займати громадянську позицію, незалежно від того, якого ти віку. Хочу сьогодні сказати, що для мене висока честь бути присутнім на вашому родинному святі. Ви знаєте, я ще зовсім недавно був теж мером міста. Я розумію, що такі городяни. Я розумію, наскільки люди є важливими в житті будь-якої громади. І я хочу підкреслити, що тільки вашими зусиллями, спільно з вашою владою, яку ви обираєте, використовуючи можливості, в тому числі і збільшених фінансових ресурсів, ви можете змінювати своє власне життя. І наше завдання – підтримати, допомогти, зробити таким чином, щоб кожен з вас міг максимально реалізуватися в цьому житті. Тому я хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів, щоб на кожну вулицю,
в кожний будинок і в кожну родину вашого прекрасного міста. Прийшло добро, завжди була любов, завжди був оптимізм і успіх. Бо я знаю, не тільки Березань – велике місто, а й наша країна, надзвичайно велика країна, яка буде успішною, яка буде прикладом для всіх інших. Святом добра, здоров'я, успіхів і благополуччя. І дякую за прийом. За відвагу. Під час затримання небезпечного злочинця нагороджується цінним подарунком годинниці учнів Березанської загальноосвітньої школи номер 4. Учень 8 Б класу Житник Никита Юрьевич, 8 Б класс. Учень 7 А. Учень 8 Б класу міста Березань Василенко Богдан Віталійович. І Я буду сказать добрый день. А також я хотів приїхати до педколективу і просто поспілкуватись. Для мене це, щоб ви розуміли, назад у школу. Моя мати була вчителькою, і я ходив в школу. Я от тільки як почав ходити, мене почали водити до школи. Да, і, ну, ви знаєте, що це таке, ваші діти знають, що це таке. Ну от, коли мене запитують, скільки років я пішов в школу, я завжди затрудняюсь сказати, тому що в школу я пішов 6,5 років, але до цього роки 4 я вже до школи ходив за руку з мамою. І це такі, знаєте, я коли заходжу в школу, це особливе відчуття, особлива атмосфера. І я завжди завдячую своїм вчителям. Хто вчив, хто підтримував. Не завжди я був гарним учнем, як і ми всі. Але завжди пам'ятаю тільки добре, оскільки вважаю, що все, що вкладаєте ви в душу кожної дитини, ну, по-перше, частинка кожного з вас іде з нами по життю. А по-друге, ви тільки навчаєте кращому. Я ж не пам'ятаю жодного вчителя, про якого я б сказав. Хтось був суворіший, хтось був пом'якший, хтось був там, більш там, вимогливий, хтось менш. Але всі були надзвичайно добрі, всі були налаштовані на те, щоб нас всіх підтримувати. І це завжди от іде з нами в нашому серці. Тому і недаремно ми визначаємо наступний рік як пріоритет. Ми маємо відновлювати шану, повагу до українського вчителя. І в тому числі через кошти, через заробітну плату. І ми робимо перші кроки. І вважаю, що це є дуже важливим. Тому що ви вчите всіх по життю бути тим, яким потім люди стають в будь-яких професіях, в будь-яких спеціальностях. Тому я ще раз хочу вас привітати. Хочу побажати вам успіхів. Хочу сказати про те, що освіта – це пріоритет, національний пріоритет. Я думаю, що всі це розуміють. І ніхто не має ображатись. Тому що лікарів вчать вчителі, металургів – вчителі, поліцейських – вчителі, військових – вчителі. Тобто вчитель – це наше, це
люди, які фактично є основою нашої державності, нашого успіху. Тому ще раз хочу привітати і побажати вам всього самого найкращого. Ну і думаю, що будемо мати можливість з вами сьогодні абсолютно відверто поспілкуватись про життя. І ви мені скажете те, як ви бачите, що ми сьогодні, яка сьогодні ситуація в освіті, що було б потрібно змінити. Зараз буде присутній і міністр освіти, і заступник міністра фінансів. Я хотів би, щоб вони реально почули реальні проблеми. Ну, міністр освіти знає ваші проблеми, вболіває за ці проблеми. І по великому рахунку ми для того і сформувалися в уряд, щоб ці проблеми вирішувати. Ну, нам на 4 сторони. Вирішувати ті потреби у всіх сферах навести порядок. Це потребує часу, зусиль від держави. Ми визначили про те, що наступний рік буде пріоритетом до того, що ми маємо підвищувати заробітну плату. Нехай на мене ніхто не ображається, тому що я.